Усім привіт! Сьогодні 19 березня 2024 року. Ми з вами знаходимося в місті Києві на третій черзі великої кільцевої дороги на Оболонь. Підписуйтесь на мій канал, тисніть дзвіночок, щоб не пропускати сповіщення про нові відео, підписуйтесь на телеграм-канал, долучайтеся до групи у Фейсбуці та підписуйтесь на сповіщення мого сайту avdekushin.info. Дуже велика подяка всім моїм глядачам, які мене постійно підтримують на Патреоні через банківські картки та через функцію спонсорства на Ютубі. Ваша підтримка для мене дуже важлива. Ми знаходимося в Києві, третя черга великої кільцевої дороги на Оболонь. Попередній огляд на цьому об'єкті я знімав майже-майже наприкінці минулого 2023 року, але це ще був не фінальний огляд, я знав, що я сюди потраплю, і мені так здається, що навіть сьогоднішній огляд теж не буде фінальним, тому що тут я бачу ще певні роботи. Мені самому було цікаво, який стан цього об'єкту зараз, після майже 2,5 місяців, як нас тут не було. І дехто любить, щоб я показував вже в майже-майже завершеному стані об'єкти, тому так якось все збіглося. Я сюди приїхав, щоб вам показати, що тут сьогодні. Розпочинаємо нашу прогулянку. Ми біля розв'язки вулиці Богатирської, яка йде знизу, та вулиці Велика Кільцева дорога, яка йде просто на нас. Попереду шляхопроводи. І помічаємо одразу, що з'явилися отут і з протилежного боку Великої Кільцевої парканчики, які убезпечують людей від падіння з крутого схилу. Також є чудові газони, вже засіяні травичкою, і оскільки сьогодні в нас така весняна добра погода, то бачимо, що травичка вже почала сходити. Кілька днів поспіль йшли дощі, на цьому тижні теж нам обіцяли дощі, але дякувати Богові, сьогодні така погода, що мені просто хотілося приїхати та зробити два огляди. Перший, я думаю, ви вже бачили з Дегтярівської розв'язки, і другий не стерпів, не схотів повертатися додому, приїхав сюди. За парканом бачимо, в нас ще збереглися кущики, які саджали восени. Чесно кажучи, мені важко оцінити, чи всі вони тут на місці, чи якусь частину вже встигли вкрасти, але принаймні багато я їх бачу. І попереду також помічаємо такий цілий ліс дерев. Вони теж почали висаджуватися наприкінці минулого року. Потім, схоже, їх досадивили ще. І навіть зараз там якісь хлопці щось копають. Я не знаю, чи це зв'язано з деревами, чи, можливо, з поливом, а, можливо, ще з якоюсь роботою. Нагадаю, що третя черга Великої кільцевої дороги будувалася від цієї розв'язки і до Оболонського проспекту. Її довжина зі з'їздами та заїздами, оскільки все, що знаходиться з цього боку вулиці Богатирської, воно стосувалося саме третьої черги, складає десь приблизно 1300 метрів. Далі ще колись має з'явитися від проспекту Оболонського до проспекту Івасюка четверта черга, але, на жаль, на сьогодні про неї нічого не чутно. Навіть я спілкувався з замовником цього будівництва. Нагадаю, що будівництво ініціювала київська міська влада в особі комунального підприємства «Дирекція будівництва шляхово-транспортних споруд міста Києва». А виконував роботи на третій черзі «ОНУР», турецька компанія, відома. І от я спілкувався з замовником, мені сказали, що хоча плани продовжувати четверту чергу до Івасюка є, але на цей час жодного фінансування на це не виділено, тому воно таке собі підвішене у повітрі. Але все частіше ми чуємо обіцянки, що за четвертою чергою має з'явитися вже під'їзд та, власне, будуватися або принаймні проєктуватися тунель або міст. Причому про тунель говорять все частіше. Тунель мається на увазі під Дніпром, на той берег налівий, і має він виходити десь за Троєщину. Ну, коли це буде, як це буде, ми не знаємо на сьогодні, я вам лише нагадав, які плани існували раніше. Ну і від них ніхто не відмовився. Переходимо у круговий з'їзд, який хоча і стосується третьої черги, але був побудований ще до початку Великої війни, тобто наприкінці 2021 року. І бачимо, що тут також з'явився паркан, для того, щоб ніхто, а тим більше велосипедисти, не скотилися карколомно донизу.
Тут теж проведено було озеленення. Бачимо нові деревця, ялиночки, кущики. І оце, схоже, буде ще якась клумба. Ну і з протилежного боку Богатирської я не бачу, щоб з'явився аналогічний паркан, але я вам ще в попередньому огляді, здається, казав, що там теж з'явилися деревця та кущики якісь. Хоча, чесно кажучи, я не знаю, хто ними опікувався, тому що оця частина розв'язки, за неї відповідає ОНОР, а за ту частину розв'язки відповідав EcoBoot Trade, інша компанія, а можливо цим займався взагалі, наприклад, Київ-Зеленбуд або якесь ще інше міське КП. Сходимо круговим з'їздом, милуємося кущиками. Це в нас щось вічно зелене, яке пережило зиму. Можливо, ялівець або щось подібне. На хорді, що прямує з вулиці Богатирської з центру міста в бік проспекту Оболонського, в нас все було дороблено, здається, хоча можу помилятися, але принаймні зараз ми бачимо, що заасфальтовані і велодоріжки, і хідники, і технічні тротуарчики. І все озеленено, хоча трохи його пісочком щось прибило. Ну, можливо, десь вимило цей пісок. Думаю, тут ще будуть доробляти і засівати травичкою це все. Тому що місцями травичка вже з'явилася, а місцями щось я її не бачу. Можливо, це можна віднести поки що до недоробіток певних. Всередині кругового з'їзду дуже красивенько виглядає тепер цей озеленений скверик. Коли ще виріс тут ялинки, зазеленіють дерева, то буде наче маленький парк. Там я б навіть якісь доріжечки зробив та лавочки поставив, щоб відпочивати. Спочатку, я думаю, доцільно буде перевірити стан поточний хідників та тротуарів уздовж вулиці Богатирська в напрямку Полярної. Ми бачимо, що з'явилася нова доріжка. Схоже, що вона пішохідно-велосипедна. В жодному разі не для транспорту автомобільного. Тут же все це озеленено. Тут також чорнозем. Десь бачу травичку, десь не бачу. Ну, а там багато травички. Можливо, тут ще буде досіватися. Отам з того боку ще якесь звалище зберігається, але ми пам'ятаємо добре, хто слідкував за моїми попередніми оглядами давнішніми, ще довоєнними, що тут було таке жахливе місце, така якась пустка неприємна. І я ще колись казав, що от її розчищають, розрівнюють і певно має бути красиво. Але думаю, що ще якісь дерева тут мають та кущики з'явитися для того, щоб було взагалі гарно. Отут у нас якось так раптово з'явилися зовсім неінклюзивні сходи. І бачу, що вже навколо них протоптана, а точніше проїжджена стежечка велосипедистами. Я не знаю, як так вийшло, тому що ми знаємо, що зараз всі скрізь і київська міська влада так само помішані на інклюзивності. То, можливо, це якийсь тимчасовий варіант. Також я вже колись звертав вашу увагу на те, що тут в нас якось незрозуміло все це завершується. І причому я сьогодні їхав з того боку сюди і побачив, що там, де завершується оцей з'їзд, є така сама якась новенька доріжка і такі самі східці. Ну, я не можу поки їх пояснити. Будемо спостерігати. Мені колись виказували таке припущення, що, можливо, це вже все готується до майбутнього капітального ремонту вулиці Богатирської, тому тут ще так незрозуміло, що і як, а коли буде вже проєкт на цей капітальний ремонт, то все стане зрозумілим. Подивимось з часом. Маю зазначити, що в цілому асфальт на велодоріжці та хіднику більш-менш рівненький, хоча вкладався, ми пам'ятаємо, він взимку. А отам на технічному тротуарчику вже помітив невеличку западину. Але, наскільки я розумію, об'єкт ще не введений в експлуатацію, не зданий, тому це все має бути усунене. І ми знаємо, що ОНУР, заради справедливості, скажімо, інколи робить
брак, але завжди його усуває за свій рахунок, і це усування відбувається до того, як об'єкт здається замовнику. Тобто, я думаю, що тут так само все буде гарно зроблено, врешті-решт. Помітив один цікавий момент. У нас, ви знаєте, зараз жваво розвивається велоінфраструктура, і частенько почав бачити, що на переходах та переїздах для велосипедистів раптом з'являються якісь або знаки, або світлофори, і причому вони посередині знаходяться. І велосипедисти в нас, я знаю, інколи їздять без світла, хоча це суперечить правилам дорожнього руху. І люди в нас багато хто ходить, втупившися у смартфон. Тому такі стовпчики посеред дороги, мені здається, трохи небезпечними. Отут хоч більш-менш безпечне місце знайшли для цих знаків на роздільному газоні. Далі бачимо, з'явилися величезні вказівники дорожні. Причому, коли я спілкувався з замовником стосовно того, що на цьому об'єкті ще залишилося зробити, то серед іншої дрібноти мені сказали, що підрядник має встановити отакі вказівники. Тут ми їх бачимо, ще подивимось, там десь мають бути уздовж дороги Великої Кільцевої. Тут теж асфальт рівненький, западин не бачу. Хоча я так розумію, що ще буде досипатися газон один, другий. Ну і тут, власне, забагато слідів від техніки, щось тут розрівнювалося, але ще, я так розумію, мають привести до ладу це місце. Якщо не помиляюся, то в попередньому огляді ми бачили, як саме отут асфальтувалося. Тепер все завершено, газони засипані, навіть якусь травичку бачу, але поки що її мало. Ну а тут, ще раз повторююся, красиво все виглядає, хоча теж ще якісь недоробочки маленькі спостерігаються. Тепер ми з вами зайшли під шляхопровід. Пригадуємо, що під час зйомки попереднього огляду тут наразі чіпляли оці лежаки колекторів системи водовідведення. Зараз ми бачимо, що вони вже на місцях, але щось недоопрацювали, тому що крапає водичка. Там ще один лежак має бути. Тут вже засипали газони, хоча, можливо, їх будуть досипати, тому що дуже велика різниця між рівнем велодоріжки хідника та газону. Лежак є. І теж щось капає. Ну, зрозуміло, що всі ці маленькі недоліки будуть мною доведені до відома замовника. Ну, до речі, я знаю, що замовник дивиться наші огляди, тому я впевнений, що все буде нормально, коли об'єкт буде здаватися. Гарні дерева, ялинки, кущики – все те саме, що і з іншого боку. І паркан з'явився для безпеки. А от з протилежного боку бачу, що ніхто ніяким озелененням не займався. Тому у нас три пелюстка озеленені і один ні. Отут якась незрозуміла прогалина, буде ще асфальтуватися. Тобто мої висновки підтверджуються, що робота ще не завершена. Тут бачимо нерівності в асфальтуванні. Також ще рівнятимуть чорнозем, хоча далі вже озеленення проведено. І з того боку так само у нас паркан, причому це такий довжелезний паркан, якщо я не помилився, то він починається отут, а закінчується аж біля кінця цієї ділянки, тобто біля Оболонського проспекту. Так, отут, схоже, теж була западена, її навіть розібрали. Тобто, скоріш за все, це все буде централізовано прибиратися в один час. Бачимо, що сліди є ковша, тобто це не просто так
десь пропав асфальт, а його знімали. От ще западинка. Далі ми з вами не підемо, але там теж суміжний хідник з велодоріжкою заасфальтований. Так само, як і на цій хорді. Так, тут теж є нерівності в асфальтуванні. Далі начебто більш-менш рівно. Тут у нас цікавий спосіб оздоблення укосів був. Нагадаю, що зверху чорнозем, причому його ще не дорівняли і, я так розумію, не засівали нічим. А отам в нас просторова градка, яка просто засипана щебенем. Як мені хлопці казали, тут нічого висаджуватися не планується, але згодом вона має само зарости чимось. Тут багато кущиків. На одному урбаністичному форумі я вже про це згадував. Люди переймалися, що десь у цьому місці було озеро, яке було колись засипано сміттям. Потім його підрядник розкопав. Воно почало наповнюватися водою. Потім його просто засипали піском. І думали люди, гадали, що буде далі. Ну, он це озеро. Ми бачимо, коли висока вода, то воно проявилося. Але я вам вже розповідав зі слів дорожників, що пісок – це така субстанція, яка, власне, використовується частіше для засипання озер, які не потрібні в тому місці, де прокладається дорога. І він не розмивається, нічого з ним не трапляється. Ну, а там, можливо, колись зроблять якийсь благоустрій, і, можливо, буде це озерце радувати наше око. Тут у нас цей трикутник теж намагалися симетрично протилежному озеленити, але щось ця симетрія не дуже вдалася. Ну, власне, ми маємо розуміти, що мова йде про майже заміський об'єкт, тому тут вимагати якогось ідеалу важко. Головне, щоб він був практичний, надійний та добре збудований, щоб ніде нічого не провалювалося, не ламалося. Так, от з'явився ще один щит в нас. Хоча є в мене підозра, що дуже багато доведеться ремонтувати оцих місць на тротуарах, а можливо просто вкладуть ще один шар асфальтобетону. Так, отут щось недопрацювали. Взагалі, наскільки я розумію, тут не сам ОНУР робив, а якісь компанії, в яких він купував окремі послуги. Тому, якби ОНУР таке робив, я б, звісно, здивувався. ОНУР хоч і як генпідрядник відповідає за весь цей об'єкт, але, власне, його фахівці відповідають за оцю частину, і вона зроблена ідеально. Ну, а тут, я думаю, змусять все це виправити. Ті, хто це робив, мається на увазі. Ну, тут ми вже бачимо приблизно так, як мені обіцяли, зроблено, тобто засипано чорноземом, хоча десь він тут теж трохи попровалювався, буде ще досипатися. І отут мають озеленити це все, а схил залишиться у щебені. Отут ще величезні вказівники, щити зроблені. Так, я думаю, немає потреби нам йти туди аж. Зараз перейдемо на той бік, трохи покажу вам там, потім переїду і будемо роздивлятися, що біля Оболонського проспекту в нас, яка ситуація. Тут плюс-мінус все те саме. Тепер ми з вами перебралися на інший бік Великої Кільцевої. Бачимо, що з цього боку теж є багато чого по дрібницях допрацювати. Наприклад, оцей газончик, добити бар'єрку. Стосовно озеленення, ну, начебто все зроблено більш-менш пристойно, хоча, звісно, ми зможемо
оцінити це в повній мірі, лише коли всі дерева, всі кущики, всі травички зазеленіють, буде видно, що узялося, прийнялося, а що ні. Так само і цей зелений парканчик. Ну, я так розумію, що ще буде там, де ми бачимо пісок, досипатися чорнозем, досіватися якась травичка. Так, далі в нас плюс-мінус одне й те саме. Повертаємось до місця, де ми починали огляд наш. До речі, бачимо, що Онур ще свою техніку не прибрав звідси, а це означає, що всі недоробочки будуть дороблятися. Хоча, чесно кажучи, я сьогодні трохи розчарований отими хідниками, тому що ви знаєте, що я завжди на позитиві, і тут побачив таке. Але ще раз хочу висловити свою позитивну, оптимістичну впевненість в тому, що все буде виправлено чітко. Просто для порівняння, отут ми бачимо просто ідеальне покриття і велодоріжки, і тротуару, рівнесенькі бордюрчики, все рівно, гладенько, а з того боку щось в нас підгуляло, як то кажуть. Поки їду другорядною дорогою попід гаражами, покажу вам, як виглядає озеленення з такого ракурсу. До речі, проїхав кілька траншейок від дерева до дерева. Не знаю, можливо, це пов'язано в майбутньому з поливом. До речі, хочу зауважити, що оця дорога, якою я зараз рухаюся, має лише один виїзд. Тобто там, де я заїжджав з Хорди, з Богатирської, там є заїзд і немає виїзду, стоїть цеглина, знак. Так, ну отут от щось таке ще недоопрацьовано, багато чого треба буде розрівнювати, засипати чорноземом, можливо, ще якісь деревця саджати, поки нерівностей багато. І бачу, от, наприклад, зараз проїжджаємо яму, чи це викопали якесь дерево, яке не прижилося для того, щоб його замінити, а можливо, хтось вже собі вкрав. Ще одна яма і траншея. Тепер ми з вами дісталися майже до повороту і бачимо, що там з'явився парканчик, такий самий, як і на протилежному боці. Я думаю, що це пов'язано з тим, що дорога трохи на підвищенні, щоб ніхто не впав, і тим більше велосипедисти. І паркан завершується у нас на цьому виїзді. До речі, я спілкувався з замовником, питав, чи не бояться, що всі оці ялинки, сосни, деревця, що були посаджені, будуть викопані, наприклад, до Нового року. Мені сказали, що вони всі оброблені якоюсь речовиною, яка починає щось там дуже таке їдке виділяти, коли заноситься ця ялинка до хати. Ну, стосовно Нового року, зрозуміло, хоча в нас все одно люди ж не знають, і вони можуть спиляти собі, принести до хати, а потім просто викинути. Ну, можливо, на наступний раз вони так не будуть поступати, але вже ялинка або сосна буде зіпсована. Ну, а для тих, хто краде, наприклад, на присадибну ділянку собі, на дачу, то я навіть не знаю, як від цього можна вберегтися, хіба що потужну систему відеонагляду. До речі, обіцяли мені, що десь вона буде, не знаю, чи вже її встановили, чи це все попереду. Ну, камери, звісно, можуть бути прихованими, головне, щоб було попередження про те, що проводиться відеонагляд. Отак у нас виглядає паркан. Там поки що водоналивні блоки онурівські стоять, але я так розумію, що вони там стоять, поки люди не звикнуть, що тут крутий поворот, хоча є безліч знаків, але в нас багато хто на знаки не дивиться. Я вам вже показував, що там багато теж сосен, багато кущиків. Там взагалі виглядає як такий маленький лісочок. Ну, будемо сподіватися, що хоча б від когось оця речовина, якою обробляли дерева, захистить їх. А отут, схоже, свіженький чорнозем і знак. Це один з тих великих знаків, точніше, вказівників, які мали б встановити. Бачимо гарнюні маленькі сосенки.
і непрацюючий світлофорний об'єкт. До речі, здається, що коли я тут був попереднього разу перед Новим роком, то він теж не працював. Хоча ми його бачили, все ж таки в робочому стані. Тут якось дивно зробили виїзд з гаражів. Тобто це навіть не виїзд, а газон, але вже собі машини накатали і потрапляють вони одразу на хідник та на велодоріжку. Далі не підемо, там у нас все нове завершується, переходимо на той бік. Так, тут знов бачимо западини, тобто треба виправляти. Ну і схоже, що тут вода стояла, сліди характерні. Навіть в світлі низького сонця бачимо нерівності. Далі дивимося уздовж Оболонського проспекту в бік станції метро Героїв Дніпра. Помічаємо, що проїзна частина заасфальтована наново була лише однією смугою, так само, як я вам і казав. Нагадаю, що там в нас перевкладалася дощова каналізація. Звісно, було б краще, якби переасфальтували цю частину, але я вам теж ділився своїми припущеннями, що оскільки там в нас вже парафія Київ Автодору, а замовником цього будівництва є інше КП, то певно вони по мінімуму робили, а Київавтодор колись вже буде ремонтувати цілком проспект Оболонський і все переробить. Ну, принаймні, тут в нас більш-менш нормально все зроблено. Хоча є якісь нерівності навколо люків. Тут теж якось з латочками та западинами заасфальтований хідник. Не знаю, що тут трапилося. Начебто ми пам'ятаємо, що хоча доволі швидко це все робилося, але я б не сказав, що тут це було з поспіхом якось. Тобто хлопці працювали просто чітко, ви пам'ятаєте, що погода сприяла цьому. Тому навіть не знаю, чим можна пояснити такі дива. Ну, далі начебто рівненько асфальтували. Тут у нас доробочок маленький на другорядну дорогу. Ну, а отам має пройти четверта черга вже в бік Дніпра. Так, тут асфальтування значно краще і більш чітко встановлені бордюрчики. Видно, що робили різні компанії. На захист онуру хочу вам пригадати те, що показував у попередніх оглядах, а саме ті роботи, які буде важко виправити, тобто, наприклад, коли влаштовувалася каналізація і таке інше, то там хоча були теж залучені компанії сторонні, але все одно там був дуже-дуже суворий технічний контроль з боку представників ОНУРа. Ну, а те, що можна виправити з малими витратами, тим більше, що я ще раз хочу наголосити, що такі витрати, вони виправляються за рахунок підрядника, генпідрядника. Ну, або вже генпідрядник може потім відповідальність делегувати нижче до кінцевого виконавця, але все одно перед замовником, перед містом, перед містянами відповідає генпідрядник. То ми не страждаємо, хоча в мене сьогодні трохи постраждав мій оптимістичний настрій. Глядачі якось мене питали, чи планується зробити тут якісь сходи, з'їзди для того, щоб потрапляти туди на оці луки та до затоки Верблюд. Я поспілкувався свого часу і з проєктувальником, і з замовником, і з підрядником. Мені сказали, що нічого такого не передбачається. І от ми бачимо, що вже люди собі в цьому щебені натоптали стежку. Причому вони виходять от сюди аж, там, де починається паркан, йдуть з цього боку паркану. Тобто, якщо тут буде щось зелень якась, то це все буде витоптано. І потім спускаються туди до якоїсь старої, одна-дві стежки,
якими вони звикли туди ходити. На це теж хочу звернути увагу, хоча цього немає в проєкті, але можливо доцільно щось тут зробити, щоб люди все ж таки не псували те, що було зроблене. Що ж, ми з вами подивилися з того боку, подивилися з цього боку, десь так прискіпливо я не дивився, може кілька сотень метрів, але ми проглядаємо і можна вважати, що все, що тут треба, ми побачили. І на цьому я завершую свій огляд. Дякую вам за увагу, за те, що приділили час перегляду цього відео. Якщо воно вам сподобалося, ставте вподобайку та залишайте схвальні коментарі. Дуже велика подяка всім моїм глядачам, які мене постійно підтримують на Патреоні через банківські картки та через функцію спонсорства на Ютубі. Ваша підтримка для мене дуже важлива і дуже допомагає моїй роботі. Підписуйтесь на мій канал, тисніть дзвіночок, щоб не пропускати сповіщення про нові відео, підписуйтесь на телеграм-канал, долучайтеся до групи у Фейсбуці та підписуйтесь на сповіщення мого сайту Avdekushin.info. На цьому я з вами прощаюсь. До нових зустрічей, до нових оглядів. Пока!